Вже 10 років поспіль щоліта на ранньосередньовічному городищі Пліснеськ, що біля сучасного села Підгірці, проводяться археологічні дослідження. Що нового відкрили археологи цього разу? І які подальші перспективи дослідження? Говоримо із заступником директора історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» Андрієм Филипчуком. Ми знаходимося біля села Підгірці в урочищі Поруби, неподалік Пліснецького монастиря, і спілкуємося з заступником директора історико-культурного заповідника «Давній Пліснецьк» Андрієм Филипчуком. Доброго дня. Пане Андрію, розкажіть, як археолог, чим в цьому році ви тут займаєтеся? Цього року в нас експедиція Пліснецька проводиться від історико-культурного заповідника «Давній Пліснецьк». Дослідження тривають завдяки сприянню громадської організації «Підгірцю Шолом» і великої кількості волонтерів. І цього року основними цілями нашої експедиції це було вивчити кілька курганів на території кургану Некрополя. Це пам'ятка археології національного значення. Він датується кінцем 11-го, початку 12-го століття. А також з'ясувати характер забудови між 4-ю та 5-ю внутрішніми лініями захисту Слов'янського городища 9-10-го століття. Зокрема, один з таких гороскопів зараз представлений до вашої уваги на території самого Некрополя. І що ми тут бачимо? Зокрема, прямо перед вами ви можете подивитися на так званий кенотаф, це пуста могила. Цей могильник досліджують вже більше ніж 200 років. З 1810 року археологи його вивчали, аматори, науковці більш фахові. І на цьому могильнику було зафіксовано доволі цікаві захоронення, зокрема підкурганні кремації, підкурганні інгумації. Інколи траплялися також кенотафи. Один з таких, зокрема, є до вашої уваги. Себто це є пуста могила. Так інколи чинили з тими воїнами, які, скажімо, були вихідцями звідси, загинули на чужині, і поховати їх вже вдома якоїсь не було можливості, тоді насипали таку ось пусту могилу. От до вашої уваги, між іншим, можна звідси оглянути курганний ровик. Так оконтурювалися самі первісні контури кургану, пізніше насипався сам курган. На невеличкій підсипці закладено було рештки дерев'яної конструкції, від неї збереглися скоби металеві, цвяхи, а також кілька фрагментів, доволі крупних фрагментів посудин кінця 11-го, початку 12-го століття, за рахунок чого було продатовано цей насип. Самого ж поховання, як я вже зазначив, тут не було віднайдено. Ну, наскільки я розумію, це досить пізні, як для варягів поховання, так? Так. І звідки тут варяги і чому так пізно? Це доволі пізні поховання, але насправді тут варяги прийшли в 992 або 93 році. В повісті минулих літ зафіксований похід Володимира Святославича на Хорватію. А Пліснець – це було одне з найбільш таких північних городищ Великої Хорватії. І оскільки згодом варяги тут осіли, то фактично з кінця 10 століття починає функціонувати цей курганний могильник в урочищі Поруби. Первісно він належав варягам і пізніше слов'янізованим їхнім нащадкам. І цей курган дійсно – це один з таких доволі пізніх курганів. Вони функціонують загалом приблизно до третини 12 століття, і далі обряд поховання кардинально змінюється. Виникають типові для християнства ґрунтові захоронення, інгумаційні, септо цілопокладення з переважною західною орієнтацією. Один з таких типових християнських некрополів ми минулого року на Пліснецьку відкрили. Ну, а це ще можна стверджувати, це ще язичницький такий звичай. Тобто хтось чітко почав слідкувати за ідеологічними речами і... Відносно чітко, бо запровадження християнства, воно відбувалося, є, так би мовити, офіційне запровадження, є поняття масового запровадження. Офіційне запровадження християнства – це було 988 році Володимиром Великим, але масове прийняття серед простого народу – це було пізніше на 150 років, середини 12 століття. Що ми тут бачимо на цьому розкопі? Другий розкоп ми також заклали на курганному некрополі в урочищі Поруби, і вирішили дослідити один з таких відносно невеликих насипів, зовсім невеличкі параметри його були, висотою він лише, як можна тут побачити, до метра, діаметром близько 4,5-5 метрів. Наразі дослідження ще тривають, але те, що можна ствердити, якихось конструктивних особливостей тут простежити дуже важко вдалося. Єдине, що по центрі кургану, ближче до його вершини, є невеличка така врізочка, можливо, це була пізніша врізка, ніж сам курган, слідами
спалинини. Наразі це ще сказати важко, от лише подальші дослідження дадуть на це відповідь. Але керамічні рештки, які трапляються в насипі кургану, а також на рівні тогочасної поверхні, де ми зараз дійшли, дозволяють говорити, що цей курган було насипано приблизно в того часі, що і наш попередник. Це все тобто в кінці 11-го, початку 12-го століття. Але тут є поховання чи немає такого? Наразі ми ще не дійшли, але скоріш за все це буде також кінотаф. Це така своєрідний феномен. Дуже багато кінотафів на Плісненську останнім часом відкривається. Один з таких перших, за моєї пам'яті, у 2007 році був відкритий. 2016 року відкрили ми кінотаф. І так ось цього року виглядає на те, що це теж може бути кінотаф. Це вже третій кінотаф, який вже безпосередньо я досліджую. Чи є якісь думки стосовно того, як в подальшому цей об'єкт буде, тобто курганний могильник, урочище Поруби, як далі буде охоронятися, яке місце його в подальшій історії історико-культурного заповідника Давній Плісненськ? Бачите, у зв'язку з тим, що характер деструкції цих об'єктів, курганів, він є, це дерев'яно-земляні насипи, в дерев'яно це дуже рідко, коли трапляються якісь дерев'яні конструкції, якось їх музифікувати, це є дуже важко. Це не є, скажімо, там єгипетські піраміди, і максимум, що ми можемо зробити, це провести рекультивацію на території вже поруйнованих курганів, на цих курганах, які вже зазнали руйнування скарбошукачами в час Другої світової війни, упорядкувати цю територію, прибрати черговий раз її від сміття цього року, вже минулого року на заповідник це вже здійснював, і свого роду зробити паркову зону. На місці вже розкопаних курганів, де є якісь цікавинки, колись були віднайдені, де простежується якась конструктивна особливість, можна поставити щити і показати фотографії з розкопу, конструкцію кургану, ну і загалом ознакувати цей некрополь і таким чином включити його в концепцію археологічного скансену, який планується втілити на території заповідника. Ну, про чорних археологів безпосередньо тут, на території цього об'єкту. Є вони, копають? Коли вас немає? Наразі, ні. В нас є охорона, ми забезпечуємо як юридичну, так і фактичну охорону цієї території. Є охоронець, який обходить цю територію. Один лише охоронець, але наразі його вистачає, сприяє в цьому в охороні комплексу місцеве населення, воно сповіщає нас про те, що хтось десь ходить, тобто є підозрілі люди, охоронець підходить, проводить роз'яснену роботу, питається, бо за нинішнім законодавством вхід на цю територію – це абсолютно безплатний вхід, це нормально. Прості туристи, вони запросто можуть оглядати територію комплексу, але проводити будь-які пошукові чи інші роботи, коли охоронець це зауважує, там, особливо з детектором, це важко не зауважити. Ну, тоді він, відповідно, буде сповіщати і міліцію, в першу чергу адміністрацію заповідника. Проблема з чорними археологами була. Вона була до утворення заповідника. Зараз ситуація змінилася, тому що трішки бояться, можна так сказати. Трішки бояться, бо можуть запеленгувати, а далі ми мусимо виконати свою роботу по пам'яткоохоронній справі. Довести будь-яку справу з чорним археологом треба до кінця. Тепер давайте поговоримо про ті відкриття, які були здійснені минулого року і в попередні роки. Тобто тут, наскільки я собі уявляю, чітко прослідковую за те, що варяги прийшли після того етапу, коли припинило існування Слов'янське городище. Так? Тобто, Слов'янські. Вони, власне, заклали початок кінцю Слов'янського городища, вони його знищили. Бо в 992 році, станом на той рік, максимально укріплена площа Слов'янського Плісненська складала близько 450 гектарів. Вони спалили практично все городище, вони поруйнували більшість оборонних ліній. І в 11 столітті, станом на сьогодні, ми вже знаємо, що жодна оборонна лінія не датується 11 століттям. Це свого роду феномен був. 11 століття на Плісненську представлене забудовою невеличкого хутора. Функціонував хутір, і на півночі нинішнього археологічного комплексу був закладений оцей курганний некрополь. Вже в кінці 11-го, початку 12-го століття відбудовується літописне місто, яке якраз фіксується і в повісті «Минулих літ» двічі, і фіксується в слові у полку Ігоревім. Але це місто, коли ставало вже, так би мовити, закладалося, то курганний некрополь тоді доживав свої останні десятиліття. Буквально там на кілька фаз припало. Ну, власне, скажіть, яким чином вдалося підтвердити, що, власне, цей некрополь закладений після Слов'янського городища? Тривалий час були дискусії з приводу датування цього некрополя. Багато хто його відносив до більш раннього часу, аніж кінець 10 століття. Зокрема, тут дослідження проводив видатний археолог Ярослав Пастернак в 40-му році. І на матеріалах попередніх досліджень він висунув тезу про те, що цей некрополь може датуватися 9-10 століттям. Але зробив він це на основі
в основному рухомого матеріалу, який згодом передатували. Як відомо, і угорські насипи в Галичі, які Пастернак датував 9 століттям, потім були передатовані, і такі нині дуже відомі науковці, як Олександр Моці, як Богдан Томенчук, які, власне, писали по цій проблематиці, вони ствердили, що ці могили насправді датуються пізніше. В випадку конкретно цього некрополя, то мій батько Михайло Филипчук, коли вивчав зовнішню лінію захисту, яка, між іншим, розташовується, проходить через територію курганного некрополя, зовсім поруч, біля навіть наших розкопів, вона видно представлена ось таким дерев'яно-земним укріпленням, валом і ровом заглибленим. І він виявив, що доволі багато курганів насідали на цю оборонну лінію. А ми достовірно знаємо, батько її досліджував у 90-х роках, і ми знаємо, що ця лінія захисту припинила функціонування в кінці 10-го століття. Себто був пожар, вона згоріла на великому своєму відтинку, і відповідно кургани не були би синхронними до лініями захисту, якби не накладались на неї. Плюс по тих останніх дослідженнях, що проводяться з 2015 року, курганного могильника, ми знаємо, що жоден з тих курганів, які ми дослідили, він не є ранішим за 10 століття. Взагалі, то нам щастить найбільш пізні насипи, якраз кінця 11-го, початку 12-го століття. Себто в нас є датування і кургану, і датування оборонної лінії. І факт накладання кургану на оборонну лінію. Ну, останнє десятиліття, якщо не помиляюсь, може трошки більше, так? Активно пам'ятки Плісницька досліджує, публікує польський археолог він, так? Ростислав Лівох. Чи Лівох? Лівох. А от мене завжди таке, коли читаю його праці, виникає питання, а є якісь, чи думали ви над тим, чи є якісь можливості повернути ці пам'ятки, ці артефакти в Україну? Бачите, мова, очевидно, йде за матеріали, передусім з розкопок Тадеуша Зімінського. Це в 1880 роках, це дійсно тоді видатний польський археолог, він нагромадив багато матеріалу, правда, передусім матеріалу, бо інформація, як така, яка була в процесі розкопок, вона майже не фіксувалася. Там, окрім кількох малоінформативних заміток в тогочасні періодиці наукові, він практично нічого не фіксував. Полювали тоді переважно, в прямому розумінні слова, полювали за знахідками, і ці знахідки осіли в колекціях Краківського музею. Це була така велика проблема свого роду для наших археологів, бо до останнього часу їх не публікували. Радослав Лівох, треба віддати йому належне, він зараз активно їх опрацьовує і публікує. Те, що стосується безпосередньо кургану. Те, що він займається якимись іншими періодами на Плісницьку чи іншими пам'ятками, цим він не займається. Тільки щодо кургану і тільки щодо інвентаря. Робить дійсно таку доволі хорошу справу. І, власне, чи повернути? За міжнародним законом, ну, зараз за цим законодавством. Ці речі тоді були вилучені з пам'ятки, яка знаходилася на території ще не нашої держави, так би мовити. Земля була наша, держава не наша. Щоб зараз повернути сюди, я думаю, це практично нереально. І, на жаль, бо так багато речей вивезені були з України, і багато речей є втрачені в певному сенсі цього слова. Ну, будемо сподіватися, що колись виставки організуємо, так? Так. Пане Андрію, ну ми на новому об'єкті, розкажіть, де ми, що ми бачимо тут? Ми зараз з вами знаходимося на території так званого Високого Городиска. Це урочище, яке знаходиться на високому плато Слов'янського міста 9-10 століття, між 4-ю і 5-ю лінії захисту. Раніше цю ділянку не досліджували, але досліджували два оборонні рубежі, між якими ми знаходимося. І зовсім збоку, ліворуч від нас, колись Михайло Филипчук тут віднайшов рештки одного з двох кремаційних ґрунтових некрополів на Плісницьку. Було доволі цікаво вивчити, чи він поширюється трішки далі, в сторону до більш такої середини площадки. Ну і також вивчити цю ділянку Городищ на предмет забудови ймовірної. Один з таких об'єктів, зокрема, вдалося зафіксувати в південній частині розкопу. Це є заглиблена споруда. Наразі ми не знаємо, чи це є житло, чи це якась господарська споруда. Коли ми відкриємо наступні квадрати, надіюсь, що це відбудеться вже в серпні місяці, вдасться тоді більш конкретно щось сказати про її вже конкретне функціональне призначення. Ну, напевно, хочу запитати про те, розкопки ведуться, Плісницька, дуже порівняно з іншими об'єктами, так? Планово, цілеспрямовано і багато. Які вже основні здобутки і які плани? Ну, скажу тоді так коротенько тезами так, що це унікальна пам'ятка. Це багато хто знає, із краєзнавців, із істориків, із археологів. З цієї пам'ятки, можна сказати, почалося археологічне дослідження Галичини з 1810 року. За той час на Плісницьку працювало дуже багато відомих археологів, видатних археологів. Ми знаємо тут дослідження і Тадеуша Зімінського, і професора Львівського університету Карла Гадачика. Ми знаємо, що тут працював Ярослав Пастернак, і видатний мистецтвознавець, і археолог Іван Старчук, Михайло Кочера, Роман Багрій, дуже багато людей відомих. З 1990 року
почався новий виток досліджень Плісненська, коли мій батько приступив до цієї пам'ятки, бо ці роботи, які відбувалися тут на городищі, вони кардинально відрізнялися від інших. Передусім тим, що вивчалися ті ділянки городища, які вважалися свого роду неперспективними в плані наукових пошуків. Мається на увазі, що переважна більшість досліджень акцентували раніше археологи, акцентували або на курганному могильнику, який зачасту давав дуже цікавий і багатий матеріал, як це було, скажімо, в кінці 19 століття, або в урочищі Замчиську, де розташовується основна частина літописного міста. Там доволі насичена житлова і господарська забудова була, церкви, некрополі. Батько почав досліджувати вже такі більш недосліджені ділянки городища. Їх було дуже багато. Це основна частина високого плато міста. І він почав розкопувати оборонні лінії. Це єдиний виразник укріпленості поселення. Це було зроблено для того, щоб зрозуміти динаміку функціонування цього міста. Та й не тільки самих валів, але й території, яка примикала до цих валів, до підніжжя. І внаслідок цього за останні 25 років Михайлом Филипчуком було, по-перше, вивчено практично всі внутрішні лінії захисту, систему зовнішніх оборонних рубежів. Було відкрито два кремаційні слов'янські некрополі на Плісненську, всього на Прикарпатті їх 4 відомо. Вивчено величезну кількість заглиблених житлових господарських споруд, як слов'янського, так і давньоруського часу. Упорядковано кілька пам'яток, які входять до складу Плісненського археологічного комплексу. Зокрема, неодноразово було вивезено там і сміття з кургану некрополя, рекультиваційні такі роботи на пошкоджених курганах велися. Крематорій, між іншим, пропустив на одному з некрополів 9-10 століття, поближче до урочища Замчиського. В 2003 році було зафіксовано крематорій, місце для спалення людей. Це один з двох крематорій, які відомі на Прикарпатті. І фактично було створено нову концепцію розвитку Плісненська. Розчленовано слов'янський давньоруський період, напрацьовано низку питань по періодизації хронології, і цю пам'ятку вже наново репрезентовано в контексті державотворчих процесів. Ми вже можемо говорити, що до приходу Володимира Святославовича на наших теренах визрівало якесь державне або протодержавне утворення, яке відоме під назвою Великої Хорватії. Яку часто називають Білою, інколи плутуючи ці дві поняття Великої і Білої Хорватії. Це була Велика Хорватія, не можна сказати там достовірно, це було державне утворення, але воно десь так визрівало. Свого роду чифдом проти держави було. І вже військами Володимира Святославовича, це було одне з таких північних міст Великої Хорватії, недарма Богдан Томичук, відомий прикарпатський археолог, називає Плісненську воротами з Галичину в Волинь. Захопивши 981 року Волинь, Володимир Великий, він прийшов саме сюди, в першу чергу. Ну, це десь логічно було, бо зрештою перший етап удержавлення Галицько-Волинської Русі, приєднання Галичини до Волині, Роман Мстиславович в тому числі розпочинав і з цього міста. Це якраз перша згадка, яка йдеться в літописах, під 1188 роком про це інформацію вміщає. Ну і, власне, вже згодом так стало, що в кінці 10 століття городище було спалене в результаті русько-хорватської війни, якраз по ходу Володимира Святославича. 100 років тут існувало, як я вже раніше зазначав, неукріплене поселення, і лише згодом відбудовується вже укріплене городище 12-13 століття, яке в свою чергу буде спалене вже монголами в середині 13 століття. Це трішки відмінна концепція від тієї, що раніше домінувала, де період до 11 століття був представлений хоча як період феодальної розробленості, різного роду таких от міжособних воєн, але тим не менше не робився якийсь акцент на слов'янському періоді абсолютно. Ну, подавалося все свого роду гамзом. А виявляється, державотворчі процеси вони йшли паралельно, як і в Подніпрові. Ну, потім ми, напевно, ще поговоримо про плани археологічних досліджень, так? А вже якщо ви почали про інтерпретацію, власне, археології, археологічних досліджень, то давайте поговоримо про те, що от мене особисто завжди хвилювало дуже сильно. Руський період відносно невелика територія укріплена. Так. Слов'янський – дуже велика територія укріплена. Зараз назвете цифри там цей. Яка була потреба укріплювати такі величезні території? Для чого? І за який ресурс це все робилося? На вашу думку. Ну, це я не стільки свою думку скажу, скільки перекажу думку батька, який цю концепцію розпочав. В слов'янський період
місто характеризувалося так званою полісною моделлю. Воно складалося з двох частин. Це було високе плато, де ми зараз зрештою з вами знаходимося, і це було так зване нижнє місто. А загалом місто сиділо свого роду такій циркоподібній улоговині. По периметру цієї улоговини розташовувалися зовнішні лінії захисту. Вони старалися обмежити все, що тільки можна, передусім джерела води, доступ до них. Це дуже потужна була організація, і щоб це збудувати, це треба було не один десяток років, ясно. Місто розвивалося не відразу, була закладена вся площа 450 гектарів. Ця площа визріла тільки станом на середину другої половини 10 століття. Це ми знаємо по тогочасних валах, бо зовнішні лінії захисту були збудовані, скоріше за все, саме в цей період. Внутрішні лінії захисту вони часто перебудовувалися, і найбільш ранні з них – це відомі фортифікації з середини 9 століття. Свого роду такий перелом настав в Плісницьку в середині 10 століття, коли період другої половини 10 століття – це тотальне розростання міста. Житлова забудова і господарська, звісно, що вона по великій частині нинішнього комплексу розташовувалося. Але фактично розквіт свій Плісницьку отримало саме якраз в другій половині 10 століття, згодом було спалено через дві фази, тобто через 50 років. В давньоруський період структура міста змінилася. Це була структура наближена до бургівської. Ми можемо говорити про дитинець, можемо виділити на основі нинішніх досліджень те, що відомо. Дитинець, скоріше за все, мав двочленну структуру. Він складався з урочища Оленин парк, де в слов'янський час колись було культове місце. 7-10 століття виявлено Михайлом Флимчиком 2009 року і до останнього року практично по всій площі відкрито. Вже в давньоруський час там була житлова забудова і господарська, там були віднайдені рештки фундаментних гробиків від церкви і супровідний інвентар, відповідно, йшов 12-13 століття. Можна говорити, це одна з найдавніших церков на Плісницьку. Житлова забудова, скоріше за все, відносилася до бояра Арбузовича, який свого часу звідси з Плісницька, де Нелогалицький, виганяв в 1233 році. Далі основна частина дитинця поширилась на урочище Замчицьку. Все, що йшло за ним на високому плато, це був так званий посад, торгово-ремісничі частини. У нас є окремі свідчення виробничого осередки вже давньоруського часу 11-12 століття. А те, що йшло на нижнє місце, це так званий окільний град, він же займав. Це тобто необмежене поселення. Давньоруське місто мало відносно велику площу, але суто укріплена площа складала не більше 6 гектарів. Це дуже мало порівняно з слов'янським Плісницьком. Але дуже легко пояснюється, бо це дві різні моделі. Це модель міста-держави на кшталт грецьких полісів, і це є модель вже давньоруського міста на кшталт бургівської структури. От тому така і різниця. І це не одне місто, бо це не є там, скажімо, один випадок. В нас така сама структура простежується в Ревному, така сама структура, це городище на Буковині і Сільську, де також відносно недавно створений заповідник, паралельно як і наші, 2015 року. Така сама структура притаманна і Слов'янському Галичу. Це те, що зараз селі Крилос. Але будівництво таких, таких укріплень вимагає величезного людського ресурсу. Звідки це бралося? Тобто, і тим більше, що це не тільки тут, а ви кажете, в багатьох місцях. За рахунок вивільної робочої сили. Ну, відповідь на ці питання треба також черпати з тогочасних соціально-економічних процесів. Наприклад, станом вже на 9-10 століття, це був другий період так званої Раковецької археологічної культури. І тоді вже ми знаємо, що патронімні сім'ї, вони розщеплювалися і появлялася мала індивідуальна сім'я, вивільна робоча сила в тому числі, щоб будувати. Можливо, якісь конфлікти з волинянами, які зовсім поруч розташовувалися. От ми зараз приїжджаємо з Плісницька в Ясенів, і там вже починається Волинь у нас. Якісь конфлікти мали би існувати, бо жодне слов'янське плем'я так в мирі між собою майже не жили. Можливо, військовополонені також брали участь в будівництві цих фортифікацій. Але головне – це те, що існувала ієрархія. Ієрархія простежується як на археологічному матеріалі, ну, передусім на археологічному. Відповідно, була певна державна структура чи протидержавна. А вона і мобілізувала ресурси для будівництва таких укріплень. Ну, але якщо говорити про потребу, то все-таки, ну, ви кажете, війни з волинянами, ну, але простіше утримувати невелику територію, а тут велика. Це дуже цікаво, я вам скажу більше. Зовнішні лінії захисту часто розташовуються на нетрадиційних схилах. Не на вершині певного хребта, там, гробистої місцевості, а ближче до його середини, де коли захищати було важко. Але утримати дуже велику площу не було можливості, їх зміщували трішки нижче і старалися завжди захопити всі джерела води. Коли ми беремо, до прикладу, бургівську структуру міста, хто міг сховатися за мурами давньоруського міста? Та передусім найбагатші, ну скажімо, не теж найбагатші, більш багатші версти населення, от передусім їх охороняли. Вже в слов'янському місті ситуація була інакша, старалися охопити всіх.
Це приблизно ті самі процеси, які мали місце там в інших куточках тогочасної Кумени, чи ранішої Кумени, скажімо, там, як грецькі міста-держави, як фінікійські міста-держави. Модель не буде повторятися ідентично, але багато що має спільно. Скажімо, от, в грецьких містах-державах центральне місце завжди займав Теменос. На верхньому плато будь-якого тогочасного міста, в основному це Темес був, це культовий центр. Такий культовий центр теж є у Плісницьку. Обмежується величезна територія, аналогічно. Якщо не помиляюся, довжина мурів на Фінах складає близько 18 кілометрів. Ці процеси не можна порівнювати, бо це є різні хронологічні, за етнічною складовою процеси, але якісь подібні речі, вони мають певні аналогії, бо батько вважав, що коли державотворення йшло з середини, то якраз виникали такі поліси. Коли державотворення приносилося ззовні, в даному випадку завдяки київським князям, зокрема Володимиру Святославовичу, його варязькій дружині, тоді вже державотворення трошки по-інакше відбувалося і насаджалася вже ця бургівська модель, коли охороняють феодала, передусім його свиту і так далі. Ну, десь я, може, також десь під впливом покійного Михайла Филипчука десь там собі думав, що, а чи не може бути це якимось аналогом тих самих змійових валів? Ну, пишеш, Костянтин Богданороб напише, що на Хорватів нападає печені. Це не могло бути захист від кіноти, така велика територія укріплена? В даному випадку від кочовиків мають на увазі Плісницьку. Ну, це важко сказати. Плісницьку розташовувалося дуже північно. Це одне з найбільш північних міст. В даному регіоні це найбільш північне місто Великої Хорватії. Тут кочовикам, печенігам важко сказати, що вони тут сюди засягали. Все-таки скоріше від якихось північних волонян. Просто державотворчі процеси не обов'язково зразу захищатися, скажімо, від сусідів. Державотворчі процеси йдуть тоді, коли населення дозріває до них, коли йде певна ієрархія, певна структура. І в нас є така ієрархія, в нас є свого роду адміністративна сітка того часу на Прикарпатті, в нас є великі городища, в нас є менші за площею городища, ще менші, є певна система заселення, яка говорить про існування адміністративної сітки. Є свого роду і структура тогочасного суспільства, вон така от певною мірою структуризована. Те, що ми знаємо, бо багато, що ми не знаємо. І, напевно, що в час державотворчих процесів, ну, була потреба, була велика потреба будівництва. Просто так би це не робили. Суспільство дозріло в першу чергу. Чи вже є якісь підстави говорити про... Ну, бо зараз є археологи, в тому числі той Віталій Ляска, який досліджує адміністративно-територіальний устрій там Києво-Руського періоду, та Руського періоду. Чи вже достатньо підстав говорити про якийсь округу, адміністративну округу Плісницька? Ну, щоб достеменно стверджувати, робити інтерпретації системи заселення Плісницька, треба дослідити тотально всю його близьку і далеку ресурсну зону, його округи. Тобто мова йде передусім про те, що потрібно принаймні розвідково, а хоча б обстеженням обслідити величезну площу, бо сама площа городища теж величезна, 450 гектарів, і вивчити все, що йде за межами укріпленої території. Такі роботи послідовно проводилися Михайлом Филипчуком, експедиціями від Інституту археології Львівського університету Франка, і зараз продовжуються заповідником. Зокрема, цього року ми зафіксували лише одним виїздом біля села Учня, це дуже далекій зоні від Плісницька знаходиться, 8 різночасових поселень. Низка матеріалів, на яких говорить про те, що там були старожитності і давньоруського періоду, і слов'янського часу. І кожні нові такі роботи, вони дозволяють нам скласти уявлення про свого роду, на карті відзначається нове поселення. Пізніше воно провіряється шляхом шурфування, чи там справді є матеріали, от конкретні уточняється його культурно-хронологічна інтерпретація. І зараз вже є великий масив інформації, який до того було нагромаджено експедиціями Інституту археології. Зараз ми ці роботи продовжуємо і думаю, що найближчим часом, що можна було скласти свої більш конкретне уявлення про це. А як ви думаєте, могла ця округа Плісницька, адміністративна округа, десь територія, яка підпорядковувалася адміністративно Плісницьку, передувати якимось чином майбутньому повіту Олеському і там, як воно потім називалося, ну, скажімо так, Олеській окрузі, чи це різночасові різні по природі свої утворення? Важко сказати, тому що мова йде за різні історичні періоди. Ми маємо і слов'янський, давньоруський період, потім пізньосередньовічний, і були великі катаклізми.
тероризму, зокрема і похід Володимира на Хорватів, і, зокрема, потім і монгольська навала, багато що не відновилось на своєму старому місці. Ми маємо приклад Пліснянська, коли після монгольської навали Пліснянського, як укріплене поселення, перестало функціонувати. Це було звичайний хутір, життя на ньому більше в таких об'ємах ніколи не відновлювалося. Тому говорити про те, що чи складало воно під основу майбутньому Леському повіту, ну це напевно, що тільки подальші дослідження, щось дозволить ґрунтовніше сказати в цьому питанні.